Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Українська виконавиця Аліна Гросу схоже знову вийшла заміж. Нещодавно її подруга розмістила в змі ексклюзивні знімки з весілля співачки, після чого розпочалася бурхлива хвиля чуток. Про те, хто ж є новим обранцем артистки. Співачка тоді звернулася до блогера Беспалова, який розповсюдив інсайдерську інформацію, отриману від її подруги, яка залишилася анонімною. З сарказмом Гросу поцікавилося, скільки ж грошей довелося приятельці заплатити за такий ексклюзив. Я дуже люблю ті ранки, коли я прокидаюся, яка жовта новина з'являється про мене. Мене кажуть, якась моя подруга, мені дуже цікаво, яка це моя подруга взяла мене і злила. Сказати чесно, дуже неприємно, коли ти маєш в оточенні якусь людину, яка не настільки щира, як би тобі хотілося. Мені б дуже хотілося дізнатися, пане безпалов, хто ж це таки віддана мені подруга, пане безпалов, скільки коштують мої друзі, чи довгі язики тепер безкоштовні? Різко прикоментувала артистка. Гросу не підтверджувала, але й не спростувала ці чутки. Однак, сьогодні на своїй сторінці в інстаграм вона опублікувала відео і написала: я знову зробила це. На відео Аліна з'являється в білій весільній сукні а її чоловік у костюмі. Вони обіймаються на тлі мальовничих скель і безкрайнього океану. На жаль, пара позує спиною до камери і не можна роздивитися, хто ж обранець Гросу. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Фанати вже почали вітати співачку з заміжжям. Круто ви молодець, Прагніть бути щасливою. Вітаю, нехай у вас все буде добре. Щастя, кохання і тільки найприємніших моментів один з одним. Нагадаємо, Аліна Гросу, популярна українська. Співачка її першим коханням був московський бізнесмен Олександр Комков, який став її законним чоловіком влітку 2019 року. Однак, вже в грудні того ж року пара почала жити окремо, вжити окремо, і після цього вони розлучилися. Наступним партнером співачки став росіянин Роман Полянський, з яким вона розійшлася під час повномасштабного вторгнення. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та Тікток. Почуємося.